Ми сьогодні маємо з вами поспілкуватися і задоволитися. У нас сім'я Ростислав Людовик. Ось ми думаємо, що наше спілкування буде обопільним, цікавим. Я б хотіла сказати, що хто ми такі? Ми дослідники людських відносин. Психологи сімейних відносин. Можна так сказати, я з вами згідна. Але ми весь час не тільки в сімейних відносинах, ми і в супружніх відносинах, ми в робочих відносинах. Начальство у нас є, з якими в відносинах, сусіди є, з якими ми в відносинах. Тобто все наше життя від самого початку і до самих останніх днів – це наші відносини. От. І навіть так говориться, що ми відповідальні в своєму житті, перш за все, за наші відносини. Як ми відносимося до вас, як ви відноситеся до нас – ми за це несемо відповідальність. Я думаю, що навряд чи ви будете якось... ми, звичайно, зустрічаємо по одягу, да? Тобто в чому одягнута людина, да? Вік її. Да? Ось мені 51 рік, в мене є син 30 років йому, чоловік, ось в мене є батько. В мене є тьотя і дядя, які прожили в шлюбі вже 60 років. І вони щасливі. І мені випало так в дитинстві, що я проживала в них вдома. Навіть і в канікулах. І я весь час дивилася, які вони щасливі, чому вони ніколи не сваряться. В інших сім'ях, коли я приходжу, дивлюся, час від часу сваряться. А в тій сім'ї ніколи не чула, щоб сварилися. І так, трохи я так підростала, потім знову на літні канікули в село переїжджала, там у них телята були, я там гралася, там дві дочки в них було. І я весь час думала, що ж у них вони ніколи не сваряться, що це за люди такі? І це ж мої рідні. І потім до другої тьоті моєї мами-сестри також приїжджала, і також вже йому 85 років, тьоті, це дядя Володя, тьоті Ніні 80 років, і вони душа в душу. І я ось собі думаю, що в них таке є, що я собі таке хочу. Ну щоб не сваритися, і якою я маю бути, щоб так от гарно прожити. І оцей зараз до них телефонуєш, потелефонуєш, вона радісна, він радісний. Я ні разу не чула, щоб вони сварилися. Так, у них були сусіди, з якими вони щось не могли поділити. У моєї тьоті з мамою також якісь були негаразди. Щось вони не подобалися, щось вони спорили там і так далі. Але між собою чоловік і жінка, вони прекрасно жили. І оце я в дитинстві як запам'ятала, так я й понесла його. І думаю, що ж таке, що в інших сім'ях не виходить так. І я тоді стала вивчати. Мені просто стало цікаво. І я оце з так 4 років, можна сказати, стала вивчати цю тему. От. І по-різному складалося моє життя. Я думаю, що, можливо, мій чоловік трошки продовжить. От, і потім я також продовжую. Я думаю, що в нас буде час, ви можете задати якісь питання уточнюючі. Можливо, у вас такі виникнуть. І ми тоді будемо намагатися у вас, можливо, щось сказати, свою думку. Я розумію, що ви всі нас старші. У вас досвіду набагато більше, ніж нашого досвіду. Але ми просто взяли і цей досвід проаналізували, не тільки по наших тьотях і дядях. Ми взяли, проаналізували досвід багатьох сімей. Ми проаналізували досвід в різних країнах.
на Сході, в Китаї, в Америці, в Швейцарії, в Германії, в Австралії, в Швеції, в Канаді, в Японії, в Казахстані, в Росії, в Білорусі. Ми все проаналізували, що взагалі робиться з нашими відносинами. Тому що ми якось говоримо там про економіку, про зростання, про технічний прогрес. А які наші відносини? Як ми один до одного ставимося? Що ми один про одного думаємо? Оце ми почали аналізувати. Оце наша така, вивчали культуру. А де ж ви гроші брали? Так, це хороше питання. Бачите, і зразу питання про гроші. Чому? Тому що ми будемо говорити про наші інтереси, у деяких інтересів головне питання – це гроші на протязі всього життя. Ну, у нас друге було питання, а гроші, я вам розкажу, звідки я. Канада, Японія, да. Ми розкажемо про гроші, обов'язково розкажемо. Я можу сказати, якщо трошки торкнутися культури Сходу і Заходу, то якщо взяти західні всі народи, то ми всі святкуємо в основному християнські свята. Якщо взяти східні культури, то там святкуються абсолютно інші свята, абсолютно в інші дні, і по-іншому все святкується. І в них сім'ї по-іншому створюються, відносини абсолютно по-іншому. Ну, ви ж знаєте, що, наприклад, в Арабських Еміратах хто обирає дружину для чоловіка? Мати. Мати. Вона вирощує свого сина, вона найкраще його знає, яка йому жінка підходить, бо вона знає характер свого сина. І вона вибирає для нього дружину. Там багатожонство. От. І що? Вони повністю дають дружині машину, у них окремий будинок, в основному це заможні люди, це в них там на нафті вони сидять. І дружина вдома вона нічого не робить. Вона там салони, у неї там коштовності і так далі. Вона довгу сукню одягає, да, вона так не одягається, як міні-бікіні. Нема такого одягу, але вона вся в золоті, вся в дубі, вона вибрана матір'ю для свого чоловіка, для свого сина. Він може взяти до 3-5 жінок, дружин по Корану. Кожній дати окремий будинок, кожній дати окреме навчання для дітей, кожній дати водія в машину на сьогоднішній день. І цей чоловік має заробляти стільки для того, щоб створити сім'ю. Якщо він може забезпечити, там є в Корані. Якщо може, так. І тому він тільки працює для того, щоб забезпечити жінку. В основному хоча б одну. Тому що і однієї навіть не вистачає. Тому що в них там бракує жінок. Дуже мало жінок. Але якщо взяти статистику, чи щасливі вони, чи мати вгадує, яку треба жінку, дружину взяти для свого сина. Вона, на жаль, не завжди вгадує. 30% розлучень шлюбів, 30%. Це при тому, що в неї все є. Якщо вона розлучена, вона має право піти другою дружиною до другого чоловіка. Не першою вже, а другою дружиною. Ну так як у них дефіцит, вона може піти на це. Так що там досить таки складно. І вони не можуть. От ми коли співали пісню «Если б я був султан, я би мав 3 жінок», да? Але виходить, що це так складно насправді. І іноді говорять, от якби було декілька жінок, я був би щасливий. Іноді наші чоловіки так мені розповідали. Це Арабські Емірати, Об'єднані Арабські Емірати. І вони, виходить, про українців ми порівняємо. Ми трошки ж знаємо про українців. На що вони нам надо? Да, ми порівнюємо культури різних народів. Да, везе їм чи не везе? Можливо, що в них хорошого? Можна нам щось взяти в них? Ми вирішили, що нам від них
Ми нічого не візьмемо з тих, тому що при всьому при тому вони бідолаги, можна так сказати, і одні, і другі. Що у нас Україна? Україна займає перше місце по розлученнях в Європі і друге у світі, після Росії. Росія займає перше місце в світі по розлученнях. Але це за останні 25 років, коли стала Україна. Так. Третє місце Білорусія іде. 25% розлучень іде в Японії. Це вважається малий відсоток. Маленький відсоток. 54% це Штати. Американські Штати, Германія приблизно в такому ж ракурсі. Але є країна, в якій самий найменший відсоток розлучень. І знаєте, яка це країна? Індія. Індія 1,2% розлучень. І ми стали вивчати, що це за така країна, як вони один до одного ставляться, як вони змалечку навчають дітей своїх, щоб вони не сварилися, щоб у них було добре, і щоб у них сім'ї були хороші, благополучні. І стали це вивчати. Ви знаєте, в інтернеті майже нічого немає. По ну чому? Там пишеться, що це найбідніша країна світу, найбільша кількість людей, так як в Китаї можна сказати. Так. Ну це так було давно. Зараз говориться, що 40% експорту йде айтішники. Це ті люди, які пишуть програми, програмне забезпечення на експорт. У них експорт 40% – це програмне забезпечення для наших комп'ютерів і для наших мобільних телефонів і для інших всіх галузей. Сама найбагатіша сім'я в Америці на другому місці – це індійська сім'я. У них, сказати так, щоб у них 1,5 мільярда населення, половина населення малограмотне. Вони ж пішли від Великобританії, яка була під імом колонією була. Так. І тому вони так сказати, ну їм повезло, вони всі знають англійську мову з маличку, тому вони виїжджають навчатися в Штати. Там дві мови, англійська і... Так, і хінді, правильно. І вони вільно виїжджають в будь-яку країну світу на навчання, тому в них дуже кваліфіковані є кадри, і вони дуже серйозними темпами йдуть до прогресу. Колись вони були самі найбідніші, але зараз я стала дивитися, що вони таке святкують, і як вони святкують. Я тоді дивлюся, а скільки ми спиртного вживаємо по країнах. Є така статистика. Отакі стовпчики написано, які країни на першому місці по випивці. Наші. Я тоді дивлюся, значить, наші країни, да? Значить, четверте місце – це Росія, ми на сьомому місці. Це от нещодавно такі факти були. Тобто у нас йде 16 літрів на душу населення в рік. В Індії 0,3 літра на рік. Це при тому, що в них 1,5 мільярда людей. Тобто вони абсолютно не вживають ніякого спиртного, ні на які свята. Парадокс. Ідемо далі. Я дивлюся, а хто довше живе? Думаю, вони там бідні, значить у них там якісь холери, можливо вони там дуже сильно хворіють, дуже велика смертність, значить вони дуже мало живуть. Я дивлюся. А вони довше живуть, чим ми. Довше живуть, чим ми. І я тоді стала вивчати, а що я можу для себе запозичити із їхньої культури, для того, щоб бути радісною, веселою, щасливою, здоровою і не вживати спиртного при тому. Як я можу заспівати, затанцювати, веселитися і при тому не бути під градусом? Да? Тобто так, як святкують люди в тій країні. Що вони роблять? Чим вони живуть?
У них дуже багато храмів. У них така старовинна культура є. Я ось 2 роки тому назад познайомилася з тією культурою. Получилося, що в них є книжки в 2 рази товщі, ніж ця. От. І таких книжок там, я не знаю, хтось мені сказав 20 тисяч. Ну, я знаю тільки так 2 книги, які я можу назвати. Ось. Одну книгу я читала 2 роки, тому що там іде переклад. Колись наші всі народи, ті, які були люди грамотні, говорили на санскриті. І це був така, не було кордонів, не було ніяких держав. Оце 5 тисяч років тому назад. Всі говорили там на санскриті і писалися оці от писання на санскриті. І зараз взяли наше вчення. Санскрит, говорять, це ну, прамова української мови. Но і інші народи також бачать, що там багато слів спільних з нашою культурою, із російською культурою, деякі там з литовською культурою знаходять спільні слова. Тому ми говоримо про те, що цей санскрит – це вся оця славянська велика конгломерат території спілкувався на санскриті. І ми тоді говоримо про те, що це була наша спільна культура колись у стародавні часи. І що ж ця культура? Значить, там так, іде трошечки написано на санскриті, потім, ну, такими в'язю називається, потім іде переклад кожного слова санскритського на російську мову або на українську, а потім іде переклад пов'язаний з цими словами, а потім іде коментар. Так, ну, я таку книгу вивчала 2 роки. І я вам хочу сказати, що в ній дуже багато мудрості. Це така велика культура, яка, можу одразу сказати, що вона допомагає цьому народу жити, не воюючи один з одним, жити мирно, мінімально заздрити, я думаю, що фактично не заздрити, тому що у нас так організм створений, що, наприклад, людина любить, мозок дає гормон дофаміни, і людина щаслива. Вона ходить, посміхається, всім бажає щастя, здоров'я, всім хоче допомогти, благодійністю займається. Але тільки людина в поганому настрої, і якщо вона трошки хвора, цьому напрямку. Ви ж не сказали про те, що їх касти до сих пір є. А касти я дуже багато люди, які мають право займати тільки свою нішу. Я поки що багато чого не сказала. Я дуже рада, що ви знаєте про касти. Я також знаю. Ось, і там дуже-дуже багато всього. Але ви знаєте, я трошки-трошки так зачіплюю, тому що якщо вам захочеться, ми ще будемо приходити і ще будемо спілкуватися. Ну, у нас там є така програмка, і ми так по культурі, зараз у нас тільки перший пункт, це культура різних народів. Я просто кажу, що я, наприклад, для себе взяла для того, щоб повчитися, чому вони не сваряться, чому у них такий низький відсоток, чому вони святкують таким чином і все таке інше. Тобто мені просто стало цікаво. От. Ну, знаєте, у кожної країни є свої плюси, свої мінуси. Мені, наприклад, не зрозуміло, що в них так багато жебраків, мені дуже жалко тих жебраків насправді. Хоча ось сьогоднішня влада, вони там дають їм і побудувати будинки, але вони побудували будинки, їх здають в найм, а так як у них снігу немає, вони побудували собі халабуди, йдуть жити в халабуди, а свої будинки здають і квартири. Тобто все одно вони в халабудах опиняються. Але вони дають навчання своїм дітям за кордоном, за рахунок цього. Ну, ось люди любими шляхами намагаються якби вийти в світ. І так у нас, ми так пройшли, що ось у нас культура. У них там основна культура, у них яка свята тварина, ви пам'ятаєте, так? Свята тварина у них яка? Ви мені можете сказати? Корова. Тобто у них свята ця тварина, корова,
І це ж я весь час от кажу людям, молоко купую, говорю, ви маєте справу зі святою твариною. Ви біля святої тварини знаходитесь. Вони знають, так, знаю, вийдіть, це свята тварина. Я кажу, нам вода дає молоко, масло, сметану, вона нас любить, а ми її також любимо. Це чудова тварина, і я їх підтримую. Тобто у них є така система, яка називається, такий принцип, називається ахімса, тобто не насилля. Вони дивляться за тим, щоб ніхто не продавав корів на експорт в інші країни на убой, тому що в них це карна справа. Вони дивляться за тим, щоб ніхто не образив корову, тобто вони не вживаються такого м'яса. Я ось подумала, якщо не вживати такого м'яса, вони довше живуть. Чи це не пов'язано між собою здоров'я? І ось така філософія, що не вживати м'ясо корови. Ну, це, так сказати, на роздуми. Мені взагалі-то хотілося б туди поїхати. Я не була ні в Японії, ні в Індії, я була в Казахстані. В Казахстані у мене була цікава практика. Я тоді працювала медиком по нетрадиційній медицині. І до мене приходили казахи, мусульмани. При тому, що вони розуміли, що я християнка. Вони мені приходили і розповідали. І ви знаєте, так як у нас Всевишній один, він допомагав усім. Я тільки молитву читала, і людям було набагато легше. І у мене був такий досвід саме з Казахстаном і з мусульманською вірою. Там також є багатожонство, і там також є свої такі моменти. Ось, я так не буду зупинятися на них зараз, тому що ми говоримо про те, які такі наші, що у нас різного і чим ми можемо поєднатися. Я думаю, що якщо я в своїй душі буду тримати таке відчуття, як вона називається, і ахімса, тобто не насилля, тобто я до будь-якої тварини, до будь-якої людини, я приходжу із відчуттям нейтралітету. Ось ви мене не знаєте, я вас не знаю. У мене поки що нейтралітет. Але я почала з вами спілкуватися, і у мене до вас любов. Тому що ви маєте бажання послухати мене, а я маю бажання послухати вас і побачити вас. І в мене до вас любов. І я просто думаю, я навіть зараз відчуваю, що зараз автоматично мозок дає дофамін, тобто оцей гормон щастя. І я стою тут перед вами абсолютно щаслива. Ми щасливі. Чесно. І ви щасливі, правильно? Давайте посміхнемося. Давайте посміхнемося. Тому що ми дійсно щасливі, тому що ми дійсно разом. Ми рідні. У нас єдина прекрасна культура, ми хочемо братства, братерства, ми хочемо любові і взаємоповаги, і взаєморозуміння, скажімо, ми один для одного ми несемо. І я просто думаю, що це єдина культура, яка може нас об'єднати. І я поки що ось, так сказати, в цьому першому пункту, да, я так трошки по пунктах, як у нас культура різних народів в плані того, що ми називаємо міжособисті стосунки, ми трошки з вами так підійшли і подивилися, що є питання, чому в наших країнах дуже великі розлучення. І я знайшла, що в наших країнах є пари подружні, які дуже довго і щасливо живуть. І тому я їх зняла на відео, от, ми про них написали от в цій книжці, в тому числі, і тут також є цей досвід, який є на Сході, на Заході, і той досвід Індії тут прописаний, є декілька сімей, які тут розписані, є оці от сім'ї, в яких я проживала, і що я їх досліджувала, що у них такого, що вони не хочуть сваритися. Ну і хотіли б, ну не можуть посваритися. Що таке? Має бути всередині у нас, всередині, якийсь такий принцип,
щоб не хотілося сваритися. Чому? Тому що якщо ми автоматично, коли ми любимо, у нас йдуть гормони щастя, але коли любов переходить в ненависть, або з'являється таке почуття, як заздрість, можливо, такі от негативні почуття, ось тому там зразу автоматично йде гормони, яд, отрута йде в кров автоматично. Тому, коли ми бачимо, що щось в здоров'ї, щось не те, ми починаємо, я як нетрадиційний лікар свого часу, я намагалася зрозуміти, а звідки ля оце взялося? Ну була людина здорова, ну звідки ля оця болячка на неї напала? Ось, і я весь час от думала, чому, звідки ля вона береться? І тоді я подивилася, що із-за того, що десь людина якась образила, або людина дуже сильно до серця щось прийняла, або щось, знаєте як, от наприклад, одна людина здорова, багата, красива, а друга і не здорова, і не багата, і не красива. Як їй бути поряд з такою людиною? Ну хоч не хоч, а якась заздрість може пройти в неї. Подумай, ну що ж це так, ну як це несправедливо? Не в ту сім'ю народилася, не так оженилася, не так вибрала професію, не так заміж вийшла і так далі. Ну що ж це таке? І може бути заздрість. А заздрість, вона автоматично дає оцей от гормон, який впливає на здоров'я, і людина починає хворіти. Ну а що? Людина хворіє. Ніхто не запитає, коли прийдеш до лікаря, ніхто не запитає, а хто тебе образив? А які в тебе думки? Тому що від наших думок формується повністю наш склад крові. Це взаємопов'язано. Тому, якщо ми зможемо подолати оці негативні свої емоції, але подолати як? Ми не можемо просто так подолати їх. У нас нема такої сили. Це така понадсила має бути. Тому що, ви знаєте, Валентина Терешкова, я читала її інтерв'ю на Вікіпедії. Вона говорила про свій шлюб, і вона говорила, було 5 чи 7 претендентів летіти в космос. І 3 точно, от серед 3 була дуже сильна конкуренція. Як їх там не мотиляли, і отак мотиляли, і отак мотиляли, і все. І вони от прямо виходять, і начебто всі однаково. Кого вибрати? Її вибрали. А що в неї було з особистим життям? Які в неї були стосунки? Вона вийшла заміж за партнера по роботі. І це був один з найкращих людей в цьому конструкторському бюро, які направляли людей в космонавти. І що? І вона говорила, ви знаєте, як конструктор, він прекрасний, а й вдома він деспот. Деспот, я не можу його витримати. Тобто це така сила, яка впливає, ми так сильно впливаємо психологічно один на одного, що людина навіть в космос могла відправитися, але витримати свого чоловіка вона не змогла. Вона з ним розлучилася. І вона вийшла другий раз, і вона начебто більш-менш прожила з ним до кінця. Хоч не можу сказати, як там вони жили, чи дуже їй подобалось, чи може менше подобалось, але вона змогла прожити. Тобто ми насправді так сильно впливаємо один на одного, і оці стосунки наші, я вважаю, якщо порахувати, що впливає на наше самопочуття? Правильне харчування, спадковість, екологія або стосунки. Як ви думаєте, що найбільше впливає на наше самопочуття? Стосунки. Я з вами згідна. Так, добре правильно харчуватися. Не заперечую. І воно дуже сильно пов'язано зі стосунками. Екологія – це також дуже добре. Але колись люди жили набагато бідніше. І були здоровішими. Це багато хто про це говорить. Не було хімії. Були, проста їжа була, люди менше переїдали, менше насолоджувалися тими різними стравами, якими зараз можна насолоджуватися без кінця.